Доброго вечора. 17 година. На ЮА Поділля. Випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Відремонтувати дороги, збільшити виробництво сільськогосподарської продукції, залучити іноземних інвесторів для розвитку Хмельницької області – такі плани в новопризначеного голови облдержадміністрації Дмитра Габінета, котрого сьогодні призначили на посаду. Що очікують від новообраного керівника області – дивіться в сюжеті. Хмельницький будинок РАЦ. О 11:30 тут почали збиратися люди. Серед присутніх на призначенні нового голови Хмельницької ОДА – двоє депутатів-мажоритарників від Хмельниччини, обоє від «Слуги народу». Також присутні народні депутати від президентської партії, котрі прийшли до Верховної Ради за списками. Очікуємо покращення інфраструктурних всіх питань, які в нас є в області. В першу чергу, це так, як було анонсовано представниками з Києва, це дороги наші. Хмельницькі, по Хмельницькій області. Дорога, яка на Вінницю, ту, яку починала працювати, робити фірма з Китаю, і в інших напрямках. Переконаний, що справиться, адже наш президент, мабуть, зробив правильний вибір, якщо і погодив його, і виніс указ. Ми йому будемо, як народні депутати, допомагати. В області є багато над чим попрацювати, це і дороги. Це і соціально-економічна сфера, тому є на чим працювати. Президент Володимир Зеленський до Хмельницького не приїхав. Замість нього нового очільника Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета представляв перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов. Розпочалась офіційна частина о 12:30. Розширений сюжет ви побачите в підсумковому випуску о 19 годині. Дмитро Габінет народився 9 серпня 1982 року, навчався в загальноосвітній школі номер 12, потім у Хмельницькому університеті управління та права, здобув освіту і за кордоном. Колишній студент університету імені Адама Міцкевича в Познані. Дмитро Габінет – кандидат юридичних наук, працює на кафедрі теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління та права. На громадських засадах є помічником-консультантом народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука та засновником громадської організації «Форпост народовладдя». За 2018 рік Дмитро Габінет задекларував одну квартиру у Хмельницькому, земельну ділянку в Новоушицькому районі та гараж в обласному центрі. Із транспортних засобів у новопризначеного голови облдержадміністрації легковий автомобіль «Москвич» 83-го року. За минулий рік посадовець декларує 51 841 гривню за основним місцем роботи у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті, 33 932 гривні під час роботи за сумісництвом, 161 574 гривні під час роботи в університеті Марії Кюрі Складовської в Любліні. Пам'ятний знак жертвам Голодомору встановили в Нетішині. Його вага – 600 кілограмів. Кошти на проєкт взяли з місцевого бюджету, каже заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Яка вартість робіт і хто автор пам'ятника, дізнавалася Леся Боровець. Пам'ятний знак у вигляді двох свічок з гаслою та з вогнем. Між ними хлопчик, зморений голодом, із зірваними колосками пшениці біля ніг. Саме таким побачив пам'ятний знак жертвам Голодомору коваль зі Славоти Артем Вольський, розповідає заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Додає, проєктів було кілька. Першочерговий ескіз був запропонований нашим скульптором Лелях Світланою Мефодіївною. Ескіз виражався більш до пострадянського такого вигляду, тому він і був відхилений. Наступний, хто звернувся до нас, це була громадська організація «38 сотня» імені Устима Голоднюка, де вони запропонували разом з скульптором Вольським Артемом свою пропозицію, свій ескіз. Над створенням пам'ятного знаку працювали близько 3 місяців, каже автор, коваль зі Славути Артем Вольський. Додає, виготовили його з металу. Виконувалася робота листового чорного металу, 3,2 мм товщиною, в залежності там від потреб. Воно оброблено, грунтовано і фарбовано. Грунт у нас йде на ебоксидній основі, фарбовано, всі ті фарби вже зовнішні, вони такі більш декоративні. Основна антикорозійна обробка за цими ґрунтами. Пам'ятний знак встановлювали комунальники власними силами, не залучаючи додаткові кошти з місцевого бюджету, каже директор комунального підприємства Нетішинської міської ради «Благоустрій» Віктор Контрацький. Територію навколо пам'ятника планують з часом облаштувати. В самій програмі благоустрою ці кошти заплановані – 180 тисяч гривень. Сам пам'ятник обійшовся 134 тисячі гривень, ну, без встановлення. А решта коштів по плану має піти на благоустрій навколо пам'ятника, сходинки
облаштувати бруківкою, навколо зробити озеленення, посадити кущі, квіти, тобто облагородити всю територію. Дерева ми вже посадили. У темну пору доби свічка буде світитися вогнем, додає Віктор Кондрацький. На пам'ятнику є одна свічка, яка затухла, а друга, яка горить. От до тієї свічки ми під'єднали, подали напругу, і вона світиться, підсвічується вночі таким червоним світлом, ну, схоже на вогонь, на лампадку. І тут же ж включається у нас вуличне освітлення, прожектор прямо світиться на пам'ятник. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Офіційне відкриття пам'ятника відбудеться завтра, 23 листопада, в День пам'яті жертв Голодомору. Про безпеку державних кордонів сьогодні говорили під час міжнародної конференції в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На конференцію завітали представники українських навчальних закладів, централізованого апарату Державної прикордонної служби та їхні колеги з Польщі. Міхал Голос, ректор Вищої школи комунікації та міжнародних відносин у польському місті Хельмі, на конференцію, каже, приїхав, бо його цікавить тема міграції. Проблем міграції, який виступає в тій хвилі не тільки в Європі, але й в самому світі, є дуже поважний. Проблема міграції, яка зараз в світі і в Європі, дуже серйозна і важлива. То, що будемо мовити дзісяй на конференції о скутках міграції, о політиці міграційній, то буде важне не дзісяй, не ютро, але за 50 лет, наприклад. І те, що ми сьогодні будемо говорити про наслідки міграції, про її якби важливість, то воно буде більше важливіше не сьогодні, а можливо завтра. Завідуючий кафедрою гуманітарних наук Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія на подібному зібранні не вперше. Цього разу приїхав із доповіддю про міжнародну комунікацію. Як пограничники, так і будучі офіцери флота. Як прикордонники і майбутні офіцери флоту, ми хочемо вирішити важке питання, щоб наші офіцери будь-якої сфери спілкувалися іноземною мовою вільно, зокрема англійською мовою. Міжнародна конференція зібрала 350 науковців. Розглядається питання, які стосуються стратегічного планування на рівні адміністрації Державної прикордонної служби, на рівні інших відомств в системі Міністерства внутрішніх справ, будуть також розглядатися питання, які стосуються підготовки фахівців для системи МВС і, зокрема, для інших структур нашої держави. За словами Юрія Дем'янюка, завдання конференції – апробувати дослідження із розвитку сектору безпеки і оборони і результати застосувати в практичній діяльності сектору. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра у Хмельницькому частково обмежать рух транспорту. Про це розповіла старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, частково обмежать рух через скорботну ходу, яка розпочнеться завтра о 16:00 з Майдану Незалежності. Рух перекриють на вулиці Соборній, на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та Проскурівської, а також Грушевського, Володимирської, Свободи та Проскурівської. Інформаційний підсумок п'ятниці, 22 листопада, ми підібимо о 19:00 годині. Тож, до зустрічі.